як відбувається судове засідання і що ж на ньому робить адвокат. Уявіть для наочності, що судова процедура це як вистава. І адвокат у цій виставі він одразу і актор, і сценарист. А ви учасник, одначе той, який не завжди виходить на сцену. А засідання це така от процедура, де кожна фраза важить певну кількість кілограмів. І вона може вимірюватись в справедливості, в надійності, в переконливості. І якщо вас викликають, то судове засідання маю на увазі, то адвокат вас підготує на це судове засідання, розповість, яку позицію дотримуватись, можливо, що говорити, ви задасте якісь уточнення. Одначе, якщо вас не викликають в судові засідання, то нехай оборону або оце ось театральне поле адвокат тримає сам. Нема вам потреби йти туди, де вам необхідно такий от специфічний досвід.